отут я народилася. Колись тут був роддом. І тут я народилася. І коли я народилася, мій тато був політв'язень, і він вже прийшов сюди, його сюди направили. І коли я народилася, тато взяв рушницю і почав стріляти. І всі кажуть: Боже, щось в Розумкевичі втрапилося, раз Розумкевич стріляє, напевно, хтось народився. І хто? Я.